Балабол. А ти дудка. А хто разрешив мої документи дивитися без мого дозволу? Хто разрешив? А хто дозволив в стані сп'яніння? Хто разрешив? А хрініть, ви що, вообще? Рамси попутин. Хто вам разрешив без мого ведома в телефон смотреть? Мой, лично. Ноль. Ти зеро. Ноль. Всю жизнь, ти... Ви що, московські патріархи займаєте? И дальше. У меня пацаны под Бахмутом сдохли. Кто? Погибли. Кто? И ты рот закрой. Да мне плевать. Мне пацаны погибают.